телефонує дружині. Цілю, коли ми і в нас з тобою востаннє був інтим, а хто телефонує? Ось такі я підібрала для вас анекдоти для позитивного настрою, тому день потрібно починати, звичайно, з посмішки. А така природа і погода зараз дивовижна, тому весна так і кличе. Напиши вірш або прочитай вірш. Така погода дивовижна, сюрпризів повен виднокіл. Весна цьогоріч йде розкішна, сади цілує міст і сіл. Дощем зливає, сонцем світить, хвилює, вабить і п'янить. Готове плакати, любити, у грудях серце тріпотить. Таку погоду дивовижну, сюрпризів повний небокрай. Весну вдихнули в груди ніжно, і в серці тримати бодай. Сергій Савченко написав цей чудовий вірш. Друзі, я вам всім дякую за коментарі на каналі. Я вам дякую за лайки. Я вам бажаю позитиву. І чекаю, щоб ви в чаті мене працює. Чекаю, звичайно, щоб ви прийняли участь також. Можливо, написали вірш, можливо, анекдот, а можливо, тост. Ми ще дійдемо до тостів за стільне. Весна летить, і світ ясніє, пробуджується все від сну. Чарівно небо голубіє, зустрічає радісно весну. Ось перші квіточки привітно розкрили ніжні пелюстки. Веселка дивна, семицвітна, розкинула свої містки. А вишня одягла обнову, травичка вбралася в росу. З весною я веду розмову про чарівну земну красу. Як все росте і зацвітає, зазеленіли морішки. Летить весна над рідним краєм, до гнізд вернулися пташки. Надія Красоткіна написала цей чудовий вірш. І, як бачите, немає моїх чудових помічників. Чому? Тому що похолодало, а вони нам зразу показують, вони відчувають похолодання. Дашка вляглася на килимку і відсипається далі. Моя дівчинка. Вона вам всім бажає теж від мого імені. Бажає привіт. Все чудово, каже. Весна йде, на дворі тепліє. Кожний сезон, кожна пора року чудова. Але коли все прокидається, коли все прокидається, то це дуже-дуже-дуже чудово. І чудово спостерігати. Я це порівнюю з тим, коли народилась дитина, і ми кожний день, кожну годину, навіть кожну секунду бачимо, як вона росте, прокидається і пізнає життя. Те саме я бачу і тут. Ось наша смородина. Підемо далі. І зараз подивимося, які квіточки уже груша. Що нам каже грушка? Грушка розповідає, що ось. Спочатку абрикоси покажуть нам свої квіти, потім яблуні, потім вишні, потім яблуні і груші. Чекаємо? Бачимо вже ось. Чудово. Так, і ми зробимо, звичайно,